у Волтову Євтенія Вячеслава Валерійовича на Національну поліцію України. Суд ухвалив провадження справи поновити, призначити справу судового розгляду предмістового засідання на 14:20 1 червня 2016 року в залі судових засідань Волинського окружного адміністративного суду. 2016 року надійшло клопотання Національної поліції України про зупинення провадження справи 25 квітня 2016 року. Хочу зачитати до ретельної справи протоколи, датовані 26 травня 2016 року, про те, що на 10 годину ранку цього дня Євтенія було запрошено на тестування на Центральної пенсійно-пенсійної комісії України, однак він не з'явився, в зв'язку з чим комісія Центральної пенсійної комісії номер 1 прийняла рішення про відкладення розгляду справи в зв'язку з його наявності. Комісія дату не зазначила, однак на сьогодні вона залишається не розглянута. Тому я наполягаю, вважаю, що чесно задоволення нашого депутата до прийняття рішення апеляційної комісії. Вважаю, що позивач скористався своєю можливістю і використовувався право на захист як і в судовому порядку, так і в досудовому регулюванні. Тому підстав для зупинення провадження справи в такому випадку немає. Суд ухвалив клопотання представника Національної поліції України про зупинення провадження у справі задовольнити, зупинити провадження у справі номер 803-354-16 за позовом Євтенія Вячеслава Валерійовича до Національної поліції України, Центральної сесійної комісії номер 6 Національної поліції України, Департаменту захисту економіки Національної поліції України про визнання протиправними, визнання протиправним та скасування рішення до завершення розгляду Центральної апеляційної статистичної комісії номер 1 Центральної поліції України скарги Євтенія Вячеслава Валерійовича на рішення Центральної статистичної комісії номер 6 Національної поліції України від 20 лютого 2016 року. Тобто 12 ви виграли справу. 12 справ виграли, 72. В сумі 84 позов виходить. Так. Ще ж є такі кількість. Тільки проважить. Міжсуда.